Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні 20 травня. Я приїхав в Копані. Погода сьогодні причудова. І прийшовся зразу на такий помідорчик. Це наш вже місцевий, 55 гривень, рожевий. І люди добрі побачили, знають мене. І помощ Аделінки 100 гривень. Дуже їм дякую. Отака жінка. І огірочок 12 гривень. Кінза 40 і петрушка 30. Редиска 10. І кабачок сьогодні 10 гривень зрання хочуть. Цибулька 5 гривень така. Огірочок 14. Капуста 9 стара. Кабачок 10, а огірочок 14. 5,50. Така. 6,8. І буряк 5 гривень. Така 35, 30, 22 і 15. І для ділиночки 50 гривень. Капуста 9 гривень. Такі гарні кольорабі 40 гривень. А кабачок сьогодні всього просте? 10. І на кольорабі мені положили опять 50 гривень для Аделінки. Я роздаю. Мені дали отакі, як кажуть, буклети, чи як там назвати, листівки. Я людям роздаю, і вони бачать, це допомога дитині. Треба допомагати, хто як не ми. Така морква 25 гривень, а менша 15-20, так? Да? Так, це 15. Дайкон 15 гривень. І за цвітну 20 гривень сьогодні хочуть. Клубніка 60. Здають 60-55, така ціна. Привезли свою слов'яночку 9 гривень. Копанійський ряд, такий рожевий помідор 58, такий 55. 53. Кому треба, будь ласка. І оп'ять мені дали. Це вже закупщик, бо я знаю їх вже, як кажуть, лице. 200 гривень. Це Аделіні. Дуже дякую їм. Зніматися не хочуть, ну, це таке. Головне, щоб допомогти. Ось такі. Хто хоче. Я номер, бачите, вибиває. Помогти дитині, чому б не помогти. І огірочок зрання 14 гривень. І привезли такі корнішончики. Каже, заканчується, вже виривають. Ну, вони маленькі, 15 гривень. Я думав, що то ґрунт пішов в людей. Ну, ні, ще рановато, звичайно. Холодно, а це такі корнішончики маленькі. Помідор 55, копанійський ряд, помідорчик по 55 гривень. Кому треба, будь ласка, це вже наш пішов. І 50 рядом, це каже копанійський ряд. Кому треба, будь ласка, така цибулька 40 гривень. Я буваю, ходю і так просто людям ложу Аделінки листовку. Ну, і вже люди будуть знати. Здав по 9, говорить. Що за сорт? Це КС. Поняв. І така 55. Красива. І така по 30 гривень. Бачите, вона червоніша. Десь зреть скарліда або ще яка, тому що 30 гривень хочуть. А мільча й була? Мільча ще 25. 25 така, так? 20, ну таку хочуть 30, кабачок 10. І тут 25 хочуть. А в мішках молоденька 9 гривень. У мене вчора в коментарях написали, що немає, припустимо, зрання, не просять такої ціни, нема. От просять 100 гривень. Жінка може сама сказати, що ви 100 хочете, так?
Так, хочуть 100 гривень. Це хочуть, звичайно, причому дадуть, це я не знаю, так що вибачаюся, а так переважно 60-65 гривень походи. Ну, то не в Євротарі. Ну, тут в ящичках привезли 70 гривень. Це просить. Хто як просить, а як здають, це їхнє. Це як договориться. І ще Копанійський ряд, і є по 70 такий перчик зелений. І така в Євротарі, просять 80. 55 таке брокколі гарне. І салат 70. Огірочок 14. Капуста 10 хочуть зрання. Все, дивіться, один. Це в ящиках, так? Не. 70 в ящиках. І перчик привезли нас 85 гривень. Така в Євротарі 70 гривень. І картопля 23 гривні. І така мита 25 гривень. Красиво. Це вже перший ряд від вагової. Отакі хлопці. Бачите, я дав їм листовку. Вони мене бачать і вони привіт передають. Привіт всім. Да. Помагають хлопці, помагають. 23. Кірос 35. Ви в бананках. На кіросу дали 100 гривень в Аделіні. Дуже дякую вам. Здоров'я. Така по 25. Красива. Це вже перший ряд від вагової. Молоденька. І буряк 35 вже в мішках. Мене там вчора питали по буряку, який він. Ну, який він, не маленький не має бути. Отакий, бачите, крупненький. На палець.